Наступного року, після закінчення опалювального сезону, столична влада обіцяє підвищення проїзду в громадському транспорті. Чи допоможе картка киянина заощадити гроші на проїзд та чому для її оформлення треба записуватись в електронну чергу заздалегідь, дізнавалась наша журналістка. Питання про картку киянина стає знову актуальним на тлі розмов про підвищення цін на проїзд у громадському транспорті Києва. Адже у мерії стверджують, що власники карток платитимуть 12 гривень за поїздку, а для всіх інших вона коштуватиме від 15 до 20 гривень. Проте картку киянина можуть отримати лише ті, хто зареєстровані у столиці або ж працюють тут офіційно. І навіть вони мають для отримання картки спочатку записатися в онлайн-чергу, розповідають працівники Ощадбанку. Оформлення картки киянина вам необхідно. Паспорт, код і пенсійне посвідчення. Якщо ви маєте якісь пільги, якщо ви не маєте пільг, вам потрібен тільки код і паспорт. Якщо людина вже пенсійного та похилого віку за 80, продлевають її на 2-3 роки, а так вона діє аж до 26-го, сьогодні 21-го, на 5 років діє ця картка. Київський міський голова Віталій Кличко пообіцяв, що підвищення тарифів на проїзд буде лише після закінчення опалювального сезону, тому час для отримання картки поки що є. У департаменті транспортної інфраструктури столичної мерії наголосили, що навіть у разі придбання 50 поїздок на електронну картку, ціна за одну поїздку буде вищою на 3 гривні, ніж з карткою киянина. Тарифи на послуги з перевезення пасажирів у міському пасажирському транспорті, автобусом, трамваєм, тролейбусом, метрополітеном, які передбачені проєктом розпорядження, становитимуть. У разі придбання разового квитка – 20 гривень. У разі одноразового придбання поїздок шляхом поповнення транспортного ресурсу носія електронного квитка на 10-19 поїздок – 19 гривень за одну поїздку, 20-29 поїздок – 18 за одну поїздку. 50 поїздок – 15 гривень за одну поїздку. У разі придбання разового квитка з використанням картки киянина – 12 гривень за одну поїздку. Для пільговиків проїзд залишиться безоплатним. Київрада вже затвердила перелік категорій осіб, які в 2022 році матимуть право на пільговий проїзд у муніципальному транспорті загального користування. До цього переліку увійшли, зокрема, пенсіонери та учні міських загальноосвітніх шкіл. Всі, хто має право відповідно до законодавства на відповідні пільги, а це учасники бойових дій, це інваліди, це особи з інвалідністю війни, особи просто з інвалідністю першої, другої, третьої групи, вони будуть їздити на безоплатній основі. Як раніше заявив столичний мер Віталій Кличко, підвищення вартості проїзду в громадському транспорті столиці з наступного року – вимушений крок, бо вартість електроенергії, пального, витратних матеріалів суттєво зросла. Аліна Околот, Сергій Краснощок, новини «Правда тут».